російська мова аж ніяк не потребує захисту в Україні, тому що і коли взяти пресу, переважає російськомовна преса. Коли взяти телебачення, коли взяти радіо, можна радіо ще не так, але на телебаченні переважає російськомовне телебачення. І ніхто, як кажуть, не робить якогось спротиву цьому. Тобто йде воно, і ми це не сприймаємо якось агресивно, але доти не будемо сприймати агресивно, доки на нас не будуть тиснути. Як на нас будуть тиснути отак, як цей пан Язєв, хоч так не ні, безпосередньо, а маленька ремарка, якщо можна, з приводу того, що сказав Іван Пилипович, деякі параметри російської мови потребують захисту в Україні. Зокрема, я думаю, що потребує захисту чистота російської мови в Україні, якісний рівень російської мови, тому що, як слушно відзначають росіяни з Росії, особливо люди з освітою, інтелігентні, в яких є якісна російська мова, коли вони слухають українців, чи в Україні, чи тих українців, які прибувають в Росію. І, пробачте, не тільки українців, навіть так, росіяни, ті, що живуть в Україні, тепер говорять такою мовою російською, що вона... Хто знає яка? Не російська, не українська? Тут вже можна сказати так, так мовити, в політичному сенсі про українців як громадян України. Отже, якість російської мови суттєво відрізняється від російського літературного стандарту за багатьма параметрами. Ну і людей інтелігентних це турбує, це природно, бо навіть часом шокує. Знаєте, якісний рівень мови – це не другорядна річ. Тому я думаю, що в цьому сенсі, звичайно, державний чинник, але український, у співпраці з російським, будь ласка, щодо якісного рівня мови, скажімо так, міжмовні взаємини є досить поступливими і допускають взаємодію, хоча далеко не завжди також. Ви подивіться, як частина українського соціуму, ну, скажімо, з конфронтацією ставиться до тих відмінностей, яких українська мова набула за тривалий час свого перебування в, скажімо, заокеанській еміграції, в українській діаспорі. Далеко не всі готові сприймати ті риси давнішої української мови, які там збереглися, або ті, які були тут радянською владою, ну, скажімо так, усунені, чи тиражність яких зменшилася за рахунок мовної політики радянської доби. Тому навіть на цьому рівні міжмовні взаємини в плані, скажімо, регулювання якості української будь-якої мови, наприклад, французької мови в Франції, французької мови у Квебеку, можуть бути якісь дискусійні питання, але це ще, знаєте, не торкається самої суті мовного життя і виживання мови. Я думаю, що якраз в цьому сенсі співпраця, скажімо, українських науковців, педагогів з російськими могла би бути продуктивною в сенсі якості російського мовлення. Але, пробачте, але це є об'єктивний процес, що в Україні російська мова псується, тому що це є оточення, не те неприродне оточення, і це так іде закономірно. Міжмовні контакти відбуваються в будь-якій ситуації, де мова перебуває, так мовити, поза своїм етнічним домом в оточенні іншої мови, і вона, ну, неминуче контактує з мовою того корінного населення, до якого прибули ці... Тобто псування російської мови в Україні неминуче? Прошу? Псування російської мови в Україні неминуче? Я не назву це категорично словом «псування». Річ у тому, що деякі параметри російської мови в Україні можуть бути не конче... Ну, в гірший бік відрізнятися від російських. Ну, наприклад, вживання табуйованої лексики в російському мовленні в Україні, я не впевнений, що воно є більшим, ніж в Росії. Це малодосліджене питання, але загалом мені здається, що російськомовні українці менш схильні вживати, ну, ту лексику, яку в чемному товаристі не вживають, тому, можливо, в цьому відношенні можна брати і приклад із наших російськомовних співвітчизників. Але це такі маргінальні речі, досить жартівливі. А навіть про будову речень, про вимову, звуків. Це все накладає такий відбиток на російську мову в Україні, і від цього ніхто нікуди не дінеться. Це вже питання шліфування, тому що загалом, звичайно, літературний стандарт – це є в якомусь сенсі мова еліти, він завжди є величиною умовною, як будь-який еталон. Як еталон вимірів, довжини, наприклад, метр,
в палаті мір зберігається, а реальні прилади, якими ми користуємося, не зовсім є такими. Так само, як ми не п'ємо дистильовану воду, ми не розмовляємо дистильованою мовою, але для того, щоб ми мали поняття про воду, дистильована вода має існувати. Для того, щоб ми мали поняття про національну мову, літературний мовний стандарт має існувати. На жаль, у наших ЗМІ він досить сильно відхиляється від норми, як український, так і російський. Так і російський. І ЗМІ традиційно в цивілізованих країнах є еталоном. Івана Пилиповича, ваша думка? Я перебив вас, перепрошую. Так, моя ж би думка і така є, як оце Богдан Миколайович щойно висловив цю думку, тільки я вважаю, що мова в діаспорі завжди буде, а це росіяни тут в Україні, я йде мова про росіян, це діаспора російська, буде обов'язково відрізнятися від мови метрополії, тому що впливи, є завжди взаємовпливи, але мене ще що турбує? Ось тут Богдан Миколайович сказав, що еліта є еталоном мови. Наша еліта, та, що російською мовою розмовляє, абсолютно не є еталоном російського мовлення в Україні і навіть, ну, в Росії тим паче. Часом такі конструкції речень будують, що і зрозуміти годі. Чому? Це залежить від і рівня освіти, від рівня культури, але і від рівня того, що ця мова не в природному середовищі. І от дивіться, російські письменники, так мовити, є в Україні російські письменники, але щось, жоден з них не став таким видатним класиком і для того, щоб його вивчали і мав світовий резонанс. Чому? Тому що в Україні Україна надихає українських письменників всім менталітетом, всім оточенням, а хто пише російською мовою, я з цього погляду кажу, цей черпає насамперед цей дух, цю мовну стихію бере саме з Росії і тільки там може розвиватися справді талант.